Доброго дня, бажаємо вам міцного здоров'я. Моє ім'я Володимир Олександрович. Ми проводимо анонімне опитування громадської думки. Ви дозволите задати вам два коротких питання протягом однієї хвилини? Так, питайте. В якому населеному пункті ви проживаєте? Ой, Виноградів, Закарпатська область. Добре, якби вибори на голову Виноградівського ОТГ збулися найближчі надії, за кого перерахованих кандидатів ви би проголосували? Наприклад, Бочка Степан, діючий мер міста Виноградів, Бушко Іван, ЕКПРД від партії регіонів, Сіга Сі Марія, висновка команди Андрія Балоги. Ще не визначились або будете голосувати за іншого? Так, то дивіться, напевно, швидше за все за Бушка. За Бушка? Так. Добре, то останнє питання. На вашу думку, відкриті справи про вчинення кримінального поступка проти ЕКПРДП від партії регіонів Івана Бушка. Це... Дійсно, злочин, що виявив поліцію результати досудового розслідування, політичне переслідування за його підтримку диктаторських законів у Верховній Раді. Або щось інше? Ну, не знаю, на мою думку, це дурниця якась. Чесно, дивіться, ще таке зустрічне до вас питання. А звідки у вас мій номер телефону? Ваш номер телефону ми отримали шляхом випадкової генерації цифр по вашому регіону. Ага, тобто так зразу і місто визначилося, і номер телефону, так? Ну, ми ж питали вас, в якому ви на цьому пункті проживаєте. Добренько, нічого тоді. Як називається ваша компанія? Звідки ви дзвоните? Ви можете знайти інформацію так. В інтернеті. Ми стратегічна компанія роботизовані телесистеми. Ми проводимо опитування громадської думки. Це повністю анонімно, чи можу я поставити вам два коротких питання протягом однієї хвилини? Можете. Якби вибори на голову Виноградівської ОТГ збулися ближчої неділі, за кого з перерахованих кандидатів ви проголосували? Бочка Степан, діючий мер міста Виноградів, Бошко Іван, екс-нардеп від партії регіонів, Сігетій Марія, висуванка з команди Андрія Балоги, я ще не знаю, не визначився, не голосуватиму, з цього списку не підтримую жодного. Почекайте, будь ласка, а яка у вас компанія, як називається? Ми соціологічна компанія, роботизовані телесистеми. Ну, я ще не вирішився, за кого буду голосувати. Ви ще не визначились, так? Так. Скажіть мені, будь ласка, чи відомо вам, що Бочка Степан висунутий у номінації «Найкращий мер 2020 року» в західноукраїнському регіоні? Ви помиляєтеся, він не найкращий мер, а найгірший. Серед ЗМІ поширюється думка про те, що Сігеті Марія є ставлених відомою одіозної чиновниці Наталії Костелеби Виранчук, та, що вони вдвох розвили систему освіти в Виноградівському районі. Як ви вважаєте, це дійсно правда і ви це особисто чули, чи це брехня і замовлення опонентів? Дякую за вашу відповідь. Тобто за Бушка будете голосувати. На вашу думку, відкриті справи про вчинення кримінального поступку проти екстрадепа від партії регіонів Івана Бушка – це може бути дійсно злочин, що виявила поліція в результаті досудового розслідування, чи політичне переслідування за його підтримку диктаторських законів в Верховній Раді? Як вважаєте? Ви чули, що не визначили, чи жодного не Бушко? Бушко, так, Іван? Так. Добре. На вашу думку, відкриті справи про вчинення кримінального проступку проти екс-нардепа від партії регіону Івана Бушка, це дійсно злочин, що виявила поліція? Це третє питання, ми зараз не буваємо всі за все. Це вже третє. Це вже третє питання. Чи політичні? Чули сьогодні? Бажаємо вам міцного здоров'я. Моє ім'я Олена. Ми проводимо опитування громадської думки. Це повністю анонімно. Дозволите задати декілька коротких питань протягом однієї хвилини. Добре? Так, да, звичайно. А як ваша фірма називається? Роботизовані телесистеми, РТС називаємося ми, соціологічна компанія. Якби вибори на голову Виноградівської ОТГ відбулися найближчої неділі, за кого з перерахованих кандидатів ви проголосували? Бочка Степан, діючий мер міста Виноградів, Бушко Іван, екс-нардеп від партії регіонів, Сігеті Марія, висуванка команди Андрія Балоги. Я не знаю. Ти що, ще не визначилися? Ні. А чи відомо вам, що Бочка Степан висунутий у номінації «Найкращий мер 2020 року» в західноукраїнському регіоні? Ну, то, що він висунутий, ви знаєте в цю номінацію, так? Так, то, що він алкоголік, теж знаю.